На Сумщині почастішали випадки захворюваності на коронавірус та ГРВІ. З кінця вересня в області офіційно розпочався епідсезон, і за даний період захворюваність зросла на півсотні випадків в порівнянні з попереднім. Про це під час брифінгу повідомив головний державний санітарний лікар в Сумській області Володимир Збаражський. З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що в першу чергу діти пішли в школу. Ми завжди кажемо. 40-й тиждень, діти пішли в школу, відповідним чином розпочинається спілкування дітей між собою. Діти, захворівши, поражають тих дітей, які не захворіли. А відповідним чином діти зі школи, там, з дитячого садочка, вони приносять це додому, а вдома в нас є дідусі, бабусі, яким за 60+, які мають уже в своєму, будемо казати, анамнезі, на своєму життю багато захворювань, а деякі вони недолічені, перейшли в хронічну форму захворювання. І ми отримуємо відповідний ризик. А ризик серед осіб плюс 60 і більше років. Загальна чисельність захворілих на минулому тижні становила 4,5 тисячі осіб. А кількість випадків за останній тиждень вже перевищує максимальні тижневі значення минулого сезону. Пороговий рівень захворюваності в Сумській області перевищено на 2%. Найвища захворюваність, якщо дивитися по населенню, найвища захворюваність у нас є в Сумському районі. На другому місці знаходиться Конотопський район, на третій Роменський район. Но, якщо взяти питому вагу, ви розумієте, що я говорю, питому вагу захворюваності, на цих трьох територіях, то ми говоримо, що у нас в Роменському районі поріг проти такого ж періоду минулого року, такого ж періоду минулого, тобто вересня, там, початку жовтня минулого року, він перевищений погострим респіраторним захворюванням на 42,7%. Тобто, ми бачимо значний ріст. Сумський район так, теж дає, тому що в Сумському районі найбільша кількість населення, але все ж таки, питома вага теж говорить про те, що в Сумському районі поріг перевищено на 7,2%. Незначно. Проти Роменського району. Ну, це все ж таки говорить про те, що захворюваність росте. З 1 липня цього року в Україні скасовано режим надзвичайного стану, пов'язаного з коронавірусом. Проте він нікуди не зник, а набув певної сезонності. За словами пана Володимира, відповідні підозри з'явилися ще на початку пандемії. Тепер вони лише підтвердилися. З початком епідсезону за перші дні жовтня на коронавірус захворіло більше 200 людей. Захворюваність, на жаль, коронавірусом росте теж. І росте вона, ну, не спорадично, а вона теж, так само, як і грип, розпочинає перевищувати показники серпня, ну, вдвічі, як бачите. І тому ніхто не застрахований, на жаль, від того, що захворюваність і грипом, і коронавірусом буде рости. Тим часом, тим паче, що у нас Центр громадського здоров'я, який моніторить захворювання по всій Україні, він говорить про те, що не виключено, ну так завжди кажуть, що не виключено, що підняття, різке, велике підняття і грипу, і коронавірусу у нас розпочнеться в кінці листопада місяця. Усі засоби профілактики вірусних інфекцій мають особливе значення для людей, які належать до груп ризику. Тим категоріям населення, які мають хронічні захворювання, зараження в подальшому становить значну небезпеку. Тому вчасна профілактика здатна врятувати життя. Хронічні захворювання. А хронічні захворювання у нас, ви знаєте, розпочинаються від серцево-судинних захворювань, від осіб, які мають надважку вагу, так я скажу, дуже такі люди, які повні, не хочу їх зобіжати,
повні люди. Це ті особи, які мають в своєму анамнезі таку неприємність, як цукровий діабет. Це ті особи, в першу чергу, підчеркую, як вагітні. Якщо людина вагітна, а я хочу звернути увагу всіх на те, що якщо жінка вагітна, вона повинна в першу чергу вакцинуватися. В області, за словами головного санітарного лікаря, продовжується вакцинація населення проти COVID-19. Від початку кампанії жителям області було введено більше мільйона доз вакцин. Проте, всупереч рекомендаціям лікарів, щомісячна кількість зроблених щеплень поступово зменшується. Прививка від грипу? Не захворієш. От привився від грипу, 100% ти рік не захворієш від грипу. Ти заболієш там ротовірусом, риновірусом, там пара грипом, це взагалі легке дуже захворювання. Ну, грипом ніколи не захворієш. На відміну від коронавірусу. Прививка від коронавірусу вас не захищає. Вона тільки захищає вас від того, що перебіг, який буде захворювання, що ви не попадете в реанімацію, вам масочку не прийдеться дихати дуже довго і так далі. І ви не помрете. Тому що ми ж розуміємо, скільки смертей від коронавірусу. У Сумському обласному центрі контролю та профілактики хвороб також повідомили про виявлений на Сумщині новий різновид штаму COVID-19, який неофіційно називають «Еріс». Говорять, для захисту від тяжких наслідків захворювання необхідно зробити щеплення, тобто отримати бустерну дозу. Особливо тим, хто розпочав серію вакцинації та не завершив її.